Найкращих вогнеборців країни обирали у Дніпрі. Боролися рятувальники із 16 областей. Чоловіки і жінки на рівних. Їм навіть 35-градусна спека не стала на заваді, бо, кажуть, в реальних умовах працювати набагато складніше. Хто ж переміг? Дивіться. Давай, скоріше! Першими із пакунками тяжких рукавів забігають на четвертий поверх рятувальниці. Потрібно якомога швидше спуститися, подолати умовні перешкоди та загасити пожежу. У диспетчерки автотранспортної частини Тетяни із Маріуполя посадові обов'язки інші, тож тренувалась у вільний від роботи час. Збивається немного дихання. Ноги крепкі, ну, все хорошо. Естафета триває кілька хвилин. Останні секунди – найтяжчі. Терпи, Лена, 3 метри. Терпи. Ще терпи, тяни. Навіть досвідченим конкурсанткам у тяжкому обладнанні нелегко рятувати уявного потерпілого. 9 тільки апарат, і тут 4. Манекен. Дуже важкий, там 82 кілограми. Коли він без свідомості, треба витягти його. Декому такі навантаження даються вкрай непросто. Часто це доводиться так, ну, скажімо, це на шатир дають. Ну, скажімо так, на звичайних повсякденних змаганнях доволі часто. Ну, сьогодні у нас дуже такі вимогливі спортсмени участвують. Витривалі, дякую. Ну, підготовка на вищому рівні. Далі стартують чоловіки. Через спеку умови змагання наближені до реальних. Все нормально, все добре. Дивись на мене. Всі перешкоди, які нині долають учасники, для них звичні на роботі. Підйом, рятування людини, пробивання якихось залізобетонних конструкцій, сунути рукавну лінію – це все, що зустрічається пожежного рятувальника повсякденні. Жінки та чоловіки-пожежники змагаються на рівних. Щороку різниця результатів усе менше помітна. Ми робили різницю між чоловіками і жінками. І скатки були полегші, і умовний постраждалий був вагою 40 кг. Але наші жінки хочуть бути рівними нам. Так звана гендерна рівність. Тому на сьогоднішній день жодної різниці між умовами виконання прав чоловіків і жінок не існує. Індивідуально, командно та у тандемі змагалися рятувальники упродовж 2 днів. Переможцями стали кияни, команда з Дніпра – друга, а їхні колеги зі Львова вибороли 3-е місце. Та найважливіше – це добре підготовлені професіонали, від яких залежать реальні життя у реальному житті. Це найкраща робота в світі! Софія Богуцька, Ярослав Шейко, «Факти», ICTV.